На телеканалі НТК стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. У Коломиї вбили 21-річного представника правого сектору Василя Ланового. 25-річчя з дня заснування відзначило кардіологічне відділення Коломийської центральної районної лікарні. Відбувся ювілейний 10-й фестиваль «Розколяда з нами Бог». Волейболісти команди спортивного комплексу «Прикарпаття» успішно виступають у чемпіонаті Івано-Франківської області серед чоловіків. Граємо за Україну разом. Відбіркові зональні змагання всеукраїнського турніру відбулися у залі фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу «Прикарпаття». Тепер про це та інше детальніше. Стрілянина у Коломиї. У суботу вбили 21-річного представника правого сектору Василя Ланового. Про це повідомив начальник відділу поліції Остап Білейчук. Трагедія сталася на вулиці Драгоманова. Підозрюваного затримали, він теж представник осередку правого сектору у Коломиї. Чоловікові 38 років. Про деталі цієї трагічної події ми запитали у правоохоронців. 6 лютого близько 16-ї години у поліцію зателефонував чоловік. Він повідомив, що застрелив людину. Трагедія сталася на вулиці Драгоманова у Коломиї, як згодом з'ясувалося, у приміщенні правого сектора. Як пояснив підозрюваний, під час зборки карабіна з необережного поводження був застрелений громадянин, який був виявлений на місці події. Громадянин, який повідомив про даний випадок, є власником даної зброї. Зброя була на місці, вилучена слідчими, призначена балістична експертиза. Він є власником зброї офіційно, марки «Форд». У поліції розповідають, що на той момент у магазині карабіна було дві кулі. Він пояснює, що це його патрони, цих два патрони, які він тримав для себе, тому що це рахується як мисливський карабін, як мисливець, будемо так казати. Він говорить про те, що він не знав, що в магазині були будь-які боєприпаси. І яким чином це виникло, цей конфлікт чи не конфлікт, чи це необережне ставлення зі зброєю, він не може пояснити в деталях, тому що, каже, це сталося, можна сказати так, мгновенно, як кажуть росіяни. Це є патрони калібру 7,62, які призначені, пізніше буде встановлено науково-експертним нашим інститутом, для чого вони призначені. Тому що на даний час ми сказати не можемо, чи вони були бойові, чи вони були призначені для мисливської зброї. В інтернеті поширюється інформація, що вбивство сталося під час навчальних занять із вивчення матеріальної частини зброї. У поліції пояснюють, правий сектор не є військове формування, тому підозрюваний, навіть як офіційний власник зброї, не мав права приносити її у громадське місце. Він є власником зброї, він за це має нести відповідальність. Бо як вона, однозначно, він порушив умови її зберігання. Привіз її в офіс, що не мав цього робити. Зброя повинна зберігатися в сейфі вдома. І її розбирати чи збирати, ніхто не повинен цього робити. Тому що є чітко встановлені умови її зберігання, умови її носіння і умови її використання. За порушення умов зберігання однозначно буде адміністративна відповідальність. Однозначно. І згідно всіх норм і положень нам буде підставою для її вилучення подальшого. Віктор Тихенький наголошує, що це дійсно були навчання, які відбуваються в них щотижня. Безпека тут передбачена, бо для цього є відведене спеціальне місце. В глухому куті, там де вікон нема, і перший вистріл получився фатальний в постраждалого, загиблого, а другий вистріл автоматично, рука дернулася вже в стінку. Так що там, по техніці безпеки це було зроблено правильно, але допущена була помилка, що не поставлений на запобіжник і бойовими набоями. Одразу за фактом було порушене карне провадження згідно зі статтею 115 частина 1 «Умисне вбивство». Підозрюваного затримали на підставі саме цієї статті, розповідає начальник Остап Білейчук. Згодом її перекваліфікували у 119-ту – вбивство з необережності. З 2 до 5 санкцій статті передбачає частина 1. Тож позбавлення. Тож обмеження або позбавлення. Представники правого сектора кажуть, що між підозрюваним та загиблим конфліктів не було. Більше того, вони міцно товаришували. Називають це роковим збігом обставин. Загиблий – це керівник правого сектору осередку в Коломиї, а
той, що зараз підсудній, це також член правого сектора і боєць добровольчого українського корпусу, який брав участь в зоні проведення АТО. Він був в аеропорту. Наразі підозрюваному суд визначив міру запобіжного заходу. Домашній арешт. Слідчі дії тривають. Галина Досин, Андрій Герещук, події НТК. Працівники мобільної групи швидкого реагування Коломийського відділу поліції під час патрулювання та об'їзду території Отинійського лісництва у одному із сіл району викрили місцевого мешканця, котрий на власному транспортному засобі перевозив із лісництва дерево породи дуб без жодних документів. Трактор із деревиною доправлено на майданчик Коломийського відділу поліції. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці кажуть, що й надалі проводитимуть рейдові перевірки із виявлення таких та інших порушень. 25-річчя з дня заснування відзначило кардіологічне відділення Коломийської центральної районної лікарні. На урочисте святкування зібрався медичний персонал, пацієнти закладу та ті, хто стояли у витоків створення відділення. Усе бачила Надія Ніплюхіна. Кульки у вигляді серця, гарний настрій та спогади про події 25-літньої давнини. У кардіологічному відділенні тепер комфортні палати, євроремонт та сучасне обладнання. А тоді були лише плани та велике бажання створити кардіологію, розповідають ті, хто стояв біля витоків заснування відділення. Ростислав Клапко був один із них. Саме тоді він став першим завідувачем. Це все робилося у період, коли ще була радянська, коли медицина ще була далеко не така, як зараз. І всі пам'ятаєте, рівень тої медицини набагато краще, ефективніше було. І от тоді знайшлися, як зараз модно казати, реформатори в особі Зіновія Миколайовича. Як ви чули, підтримав його Іван Антонович. І я примазався до них, і ми доказали всім, що це дійсно необхідно, це є дійсно ті реальні реформи. І ще хочу сказати, що в нас ще є нові реформатори. Ірина Дмитрівна, завдяки їй в цей важкий, набагато важчий період, ми відкрили палати інтенсивної терапії на 5-му поверсі. Я тільки одне маю. Я тільки вродив вас. І тому я радий вас буду бачити завжди здорових, щасливих, усміхнених. Спогадами про далекі роки поділився і Зіновій Митник. Людина, яка досягла великих успіхів у галузі медицини, мав неабияке значення для заснування кардіології як окремого відділення. Він поіменно пам'ятає усіх, з ким працював у Коломийській лікарні ще з 70-х років. І дякує їм за цю роботу. З кардіологією, з терапією бувшою мене пов'язує більше, ніж чисто кардіологія. Бо є колектив, є люди, які ще в колективі. Ми починали працювати в 77-му році разом. Аня, Галя, бачу, друга Галя, Василь Михайлович, Марійка. Я ще всіх не годен побачити зразу і перерахувати. Ми починали в 77-му році в загальній терапії, яка була коло мебельного магазину. І там коротали трохи віку, і трохи рятували слабих. І не було ні реанімації, не було ні інтенсивної терапії, але ми змідували разом. Пам'ятаю добре, як тут кардіологія ця створювалася. Так, да, були перипетії, були непорозуміння, були дертя, були прийшли, сказали і зробили. Іван Токар теж має безпосереднє відношення до створення кардіології. Ветеран медицини радіє, колись однодумцям лікарям вдалося взятися за цю справу і довести її до ладу. Тепер ще більше вдосконалення за молодими. Від молод на рівно на 25 років. Я собі згадую, мені там була одна цифра. В той рік, який відкривали, файна була цифра, ну що, вже не буде. Ви знаєте, ми коли балакали собі про відкриття кардіологічного відділення, то може навіть десь і не наша ідея була, а був і є, він живий, дякувати, був один чоловік, який працював в терапевтичному відділенні. Він хотів, каже, я візьму одну частину, це будуть дівчата, це буде моє відділення, а там, де тут лікуватися хлопці. Ну, я не буду казати, хто це був. І ми подумали, що треба проаналізувати, чи нам треба це робити, чи не треба. Мушу відзначити, що в той час статистична інформаційна служба була надзвичайно на доброму рівні. По рівню захворюваності кардіологічної варто було би мати у Коломийському районі, Великому районі, центральній районній лікарні таке відділення.
Привітали колегу Коломий і представники Івано-Франківського національного медичного університету. Цей заклад уже багато років успішно співпрацює з центральною і районною лікарнею, особливо кардіологією. Ми маємо чудово сформований колектив, чудово сформований кардіологічну службу в області, як і області, і особливо району, яка дійсно вносить суттєвий вклад в організацію і надання невідкладної допомоги. Сьогодні ми говоримо про збереження життя нашого звичайного пересічного українця. На превеликий жаль, сьогодні кардіологія є вирішальна для того, щоб подовжити життя наших звичайних громадян. І ви вправляєтесь в цьому надзвичайно важливо. Людське вдосконале не знає меж. Так ми сьогодні перейшлися по відділенню. Ніби все є, але ще я бачу, що тут є ще великі резерви. Дивіться, у вас найкращий в області показник розчинення тромбів на догоспітальному етапі. Дай Бог, щоб це прозвучало наших київських керманичів, щоб ми вийшли на рівень держави достойним чином. Ви всі райони давали по 37 тромболізів, це було б дуже велико. І от що цікаво, що із тих 37, 34 ще й простентовані. Привітала підлеглих зі святом і головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як. Вона подякувала колегам за професіоналізм, розуміння та терпіння. 25 років, напевне, це не так багато, але 25 років – це вже молодий юнак, молода жінка, яка вступила в життя вже так повноцінно, з досвідом і з розумінням, і пройшла цей шлях. Ваше відділення пройшло шлях створення, я кажу, завдяки тим людям, які дійсно мали бажання і розвивали медичну галузь, намагались все ж таки покращити все для того, щоб пацієнту було більш для надання допомоги краще, створили його. Ви ті люди, які зробили все для того, щоб це відділення працювало, щоб це відділення розвивалося, за це я вам дуже дякую. Головне, аби пацієнти залишилися задоволеними після перебування в кардіології, вважає завідувач відділення Ігор Луцак. А це безпосередньо залежить не лише від бажання хворих, а й нелегкої роботи усього медичного персоналу. Тому у свято для них слова побажань. З таким ювілеєм першим побажати всім міцного здоров'я, щастя, удачі, сімейного благополуччя і працювати на благо наших пацієнтів. Привітали медиків і представники Коломийської районної влади. Вірю в те, що ваша скромна, милосердна праця буде гідно поцінована не тільки вдячними поглядами і посмішками ваших пацієнтів, але і оцінена, і поцінована матеріальною владою. А ми, в свою чергу, як влада, будемо старатися робити все, щоб так і відбулося. Найкращі враження про ваше відділення, прекрасні люди, чистота, теплота, увага. Я надіюсь, що, напевно, і всіх відділ центральної районної лікарні таке саме. Ну, висновок роблю такий, що можна хворіти. Най Бог здоров'я. Всім вам добра, всім вам спокою і найголовніше, щоб ви дочекались тих часів, коли на вашу зарплатну карточку будуть падати зарплатні гроші, у вас буде дуже така, знаєте, посмішка на обличчях, бо зарплата ваша буде відповідати тим розмірам, які зараз є в цивілізованих державах. Медик повинен добре отримувати зарплату, тоді він буде мати стимул ще більш віддавати себе людям, хворим людям. Проте чи не найприємніше для медиків – це почути подяку від пацієнтів. І такі гарні слова для них знайшлися. Я хочу перш за все привітати вас з ювілеєм, побажати вам сибірського здоров'я, кавказського довголіття і української доброти. Вважаю, що я вперше за 63 роки потрапив в стаціонар і потрапив до рук прекрасних лікарів. Це перш за все Ігор Богданович і Наталя Богданівна, які є надзвичайно добрими фахівцями, які заботливими, які на кожному кроці стараються бути біля нас, примхливих пацієнтів.
Лікарів та медичних сестер кардіологічного відділення нагородили грамотами за важку працю у різних умовах – нестабільності та недофінансування. Усі гості прийшли з подарунками, а професор з Івано-Франківська – навіть з медалями. Наразі у кардіології є 60 ліжок, працює 12 лікарів, 23 медичні спеціалісти, 16 молодших сестер. Палати інтенсивної терапії оснащені приліжковими моніторами, системами ЕКГ та іншими сучасними апаратами. У 2015 році тут пролікувалося понад 2000 пацієнтів. У четвер на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Гості студії – голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков та його заступники. Говоритимемо про соціально-економічний та культурний розвиток району. Початок о 20-й годині. Телефон для запитань – 38000. А у Коломиї відбувся ювілейний 10-й фестиваль «Розгляда. З нами Бог». Організували дійство катехетична комісія Коломийсько-Чернівецької єпархії спільно із міським відділом культури. Це дійство завершує різдвяні святкування у Коломиї. Фестиваль «Розколяда. З нами Бог» – це давня різдвяна традиція Коломиї. На цьогорічне дійство приїхало близько 30 колективів з Прикарпаття та Буковини. Ділиться співорганізатор заходу, голова катехетичної комісії Коломийсько-Чернівецької єпархії, сестра Клара Сидорик. Ми переважно контактуємо з колективами наших парафій. І вони, звичайно, традиційно кожного року на Розколяду готові поділитися своєю радістю з народження Ісуса. Тим більше, що зараз час війни, і наші люди хочуть поділитися цією радістю тільки для того, щоб підтримати дух Різдва і віри в те, що зло переможе добро. До слова долучились до Розколяди не лише церковні колективи, а представники різних громадських організацій та шкіл. Ірина Човган – учасниця ансамблю дівчат Снятинської загальноосвітньої школи. Дівчина переконана, такі дійства єднають людей та зміцнюють їх віру. Ці заходи, вони допомагають людям зблизитися і краще пізнати Бога. Адже мета нашої зустрічі – це все ж таки прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Отримуємо море вражень, море позитивної енергії. Сподіваємося, що ми вразимо теплу публіку, яка гарно нас приймає. Організовує фестиваль Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви спільно з міським відділом культури. Начальник відділу Уляна Мандрусяк тішиться, що з кожним роком до Розколяди долучається все більше цікавих колективів. Сьогоднішнім дійством це ми вже завершуємо різдвяно-новорічний цикл, який починався в нас з засвідченням нашої міської ялинки. Сьогоднішня Розколяда вже завершує цей етап, і ми хочемо подякувати всім учасникам, всім, хто долучився. Дуже велику роботу провела сестра-монахиня Клара, яка контактує з колективами, запрошує. І ми спільними зусиллями хочемо ще раз нагадати, що Різдво Христове – це є дуже величне свято в нашому календарі, в нашому житті. На сцені витав дух Різдва. Артисти колядували, віншували глядачів, показували виступи вертепів і навіть танцювальні постановки. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Одинадцятого лютого у Коломиї до Дня Валентина відбудеться шоу-програма «Кохання з першого погляду». Захід проведуть у четвер в Палаці культури «Народний дім», початок о 15-й годині, вхід вільний. Також 14 лютого у Коломиї виступатиме дует «Писанка». На вас чекають народні артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк. Палац культури «Народний дім», початок о 16-й. Але до цього є ще один приємний сюрприз. Дует «Писанка» буде у гостях програми «Про все, крім політики». Дивіться у середу о 20-й годині на телеканалі НТК. А Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва на казку для дітей «Котигорошко». 14 лютого, 13 година. Благодійний фонд «Ми допоможемо» та «Наші дії, наше майбутнє» запрошують усіх поціновувачів мистецтва та охочих допомогти Залучанському дитячому будинку-інтернату. Відвідайте 17 лютого благодійний концерт та аукціон «Підтримка». Захід відбудеться у центральній кав'ярні, що на вулиці Театральній, 15. Запрошення можна придбати, телефонуйте 093-656-3242. На аукціоні будуть представлені лоти відомих митців Коломийщини, зокрема Мирослава Ясінського, Василя Андрушка, Валерія Дідорака та інших. Початок о 17-й годині. А далі спорт.
Продовжуємо випуск. Волейболісти команди фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» успішно виступають у чемпіонаті Івано-Франківської області серед чоловіків. У третьому турі коломийські спортсмени приймали одну із кращих волейбольних дружин вищої ліги із Галича. Гра була непростою та інколи доводила вболівальників до медикаментозного стану. Однак господарі майданчика довели матч до перемоги, а як все відбувалося, знає Богдан Малецький. Між командами Коломийщини та Галича давні товариські стосунки. Однак на полі, як кажуть, дружбою і не пахне. Тут зустрічаються затяті суперники. Саме таким і став матч третього туру чемпіонату Івано-Франківщини. За команду Галича грає начальник відділу молоді та спорту Галицької районної державної адміністрації Олександр Чабак. Я хочу сказати, що рівень волейболу в області взагалі зараз піднявся на дуже високий рівень. 4-5 команд, які сьогодні приймають участь в чемпіонаті області з волейболу серед команд вищих ліг, надзвичайно є потужними. І хочу сказати, що нас з коломиянами завжди зв'язує дуже хороша дружба. Ми не тільки дружимо в волейболі, ми дружимо в інших видах спорту, дружимо з керівниками, начальниками управлінь, адміністрацій. Так що я хочу сказати, що надзвичайно приємно зустріч. Чи вони приїжджають до нас, чи ми приїжджаємо до них, значить це приємна зустріч. Я хочу побажати двом командам зустріч, а звичайно це така гра чемпіонату. Сьогодні є формування четвірки, саме основне, щоб ці команди попали в четвірку, а далі будемо змагатися у фіналі. Коломияни готувалися до зустрічі серйозно, прийшли підтримати волейболістів і багато вболівальників. Зал політехнічного коледжу був переповнений. Одним із кращих на майданчику був Максим Протас. Він лідер команди, і від його гри багато в чому залежить результат. Ну, завжди на нас налаштовується дуже сильно, тому що ми того року стали чемпіонами. Але ми тренуємося також, спробуємо виграти знову цей чемпіонат, буде нелегко, але першим ділом нам треба попасти в четвірку, фінальну четвірку, а там уже будемо боротися. Матч в Коломиї обслуговувала досвідчена бригада арбітрів. Головним суддею був Віктор Онисків. Він суддя національної категорії. Каже, що коли грають такі досвідчені команди, роботи у арбітрів багато не буває. Чемпіонат області нашої проводиться регулярно. Це вже, якщо не помиляюсь, вже 15-й чемпіонат області. Команда, рівень команд дуже хороший. Я не буду цього слова сказати, що це у нас один з найкращих чемпіонатів України. Команди, які зараз зустрінуться, це команди Галича, Володар Галич та команда ФОС Прикарпаття. Вони вже не перший раз зустрічаються. Рівень команд дуже високий. Я думаю, ця гра повинна дуже цікава. Коломияни виграли першу партію, однак із розривом лише у 2 бали. Так само складно вдалося довести до перемоги і другу. А от в третьому відтинку гра у господарів явно не пішла. Перемога за галичанами. Та коломияни зібралися і у вирішальній партії переграли гостей із Галичини. Тепер коломияни другі у турнірній таблиці і боротимуться за участь у фінальному турнірі 4. Вже цього тижня волейболісти ФОС Прикарпаття гоститимуть у Бурштині, а потім прийматимуть у себе Долинян. Побажаємо їм успіху. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК». Граємо за Україну разом. Відбіркові зональні змагання всеукраїнського турніру відбулися у залі фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу «Прикарпаття». До Коломиї приїхали команди із Верховинщини та Косівщини. Половину ж учасників відбору склали команди столиці Покуття та району. За перебігом змагань слідкували і мої колеги. Окрім господарів турніру, у відбіркових зональних змаганнях брали участь команди із Верховини, Косова та Яблунова. Господарі ж мали 2 збірні району та команду Коломиї. На полі точилися такі запеклі баталії, що іноді здавалося, що це фінал чемпіонату світу. Однак це лише відбір до фіналу обласної першості. Та все ж таки турніри – це неабиякий досвід для юних футболістів, вважає знаний на Коломийщині тренер Іван Конюк. Звичайно, таких турнірів треба якомога більше, тому що це є основа. Можна тренувати скільки хоче, а все дається в іграх безпосередньо. Це перше і зміцнення здоров'я, і популяризація футболу і футзалу, який зараз починає в нас розвиватися. Команди Коломийського району не змогли пробитися до фіналу. Честь нашого регіону представляла команда юних футболістів дитячо-юнацької спортивної школи №1 міста Коломиї. У фіналі коломиянам протистояли футзалісти Косівщини. Гра виявилася драматичною, а перемогу у відбірковому турнірі святкували косівчани. Вони і вийшли до фіналу, який проходитиме у Івано-Франківську. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
У Коломиї тривають змагання з пауерліфтингу. Так, 15-16 лютого чемпіонат України із жиму лежачи серед усіх вікових груп, а 17-18 числа чемпіонат із класичного жиму лежачи. Спортивні заходи традиційно проходять у локомотиві. Початок змагань об 11 годині. Головний суддя Василь Горобець, друга міжнародна категорія. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою potrina.w.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM. Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра на цій же порі. Ви ж традиційно шануйтеся і будьте здорові! Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. Цієї днини, 8 лютого 1842 року, народився Леопольд Вайгель, польський історик, етнограф, викладач Коломийської державної гімназії 1871-1886 року. Член Коломийського магістрату, ініціатор побудови пам'ятного знака про перебування 1485 року під Коломиєю польського короля Казимира Ягайлончика. Леопольд Вайгель – автор першої краєзнавчої книжки про Коломию, за яку 15 травня 1886 року удостоєний звання почесного громадянина Коломиї. Помер Леопольд Вайгель 11 листопада 1905 року. Також 8 лютого 1943 року наказом Наркомату оборони СРСР один із бойових підрозділів повітряних сил реформовано у 48-й окремий гвардійський розвідувальний авіаційний полк. За зразкове виконання завдань командування 7 вересня 1944 року полку присвоєно почесне звання Нижньодністровський. Від 1960 року полк базується в старих коломийських казармах та на військовому аеродромі під коломийського села Корнича, де освоювали нову реактивну техніку. В липні 2004-го коломийських пілотів і їхні крилаті машини перевели в Хмельницьку область до міста Старокостянтинова, а історичне полкове приміщення сьогодні в Коломиї під загрозою знищення.